Усі мої вітання, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Master of Orion за імперію козаків, українців, шевченківців. У минулій серії ми зайняли ще трошки територій, покращили своє становище ще, і тепер ми перші по очках, ми випередили клаконів, і в цьому є і плюси, і мінуси. Мінуси в тому, що нас тепер атакуватимуть антарани, коли наступний раз прилетять у нашу галактику. Тому нам потрібен якби флот, подивимось, можливо вдасться нам зібрати якусь флотилію, щоб дати їм відпір. Військова перемога, ми далеко в дупці. Технологічна перемога, ми другі після псилонів. Економіка у нас найкраща в галактиці. Ми значно випереджаємо наступних, хто після нас, клаконів, аж на 6%, 6,3%, якщо бути точними. А Булраті там майже на 10, зовсім трішки. Там дуже-дуже велика перевага у нас економічна. По населенню у нас теж хороша перевага. А перемога над антаранами в цьому проходженні нас не цікавить. Зараз у нас закінчиться дослідження тахіонної фізики. А Орлох перейменувати пропонували в Одесу. Ну, як на мене, перейменовувати зоряну систему в місто якось не так, можливо, якось би не Одеса, а по-інакшому якось сформулювати назву планетарної системи. Це в нас що, південь? Все, я знаю. Я знаю. Ладно, буде просто Пальміра. Південно не поміщається. Блін. Во. Пальміра. Південна Пальміра не влазить, буде просто Пальміра. Всі і так знають, що то таке. Давайте перше тут таке населення, нехай виросте. Можна було б тут купити за 1800, але воно нам, в принципі, нічого такого аж не дасть. У нас тут основні будівлі побудовані, а решта будувати без населення немає сенсу. Так, флот піратів в системі Б'єрон. Десь тут у нас був флот, але він не має бомб. Ось цей має бомбовий удар. Бомби, щоб задати бомбовий удар, 17 ходів. Ну, нехай, що я зроблю. Так, Булраті тут гасяться з Дарлоками, а Алкарі, по-моєму, з Клаконами. Ну, нехай, нам буде легше. Так, дослідження завершено. Що вибираємо? Дальність сканування виявляє гравітаційні коливання, викликані проходженням кораблів через гіперпростір. Дальність виявлення залежить від розмірів корабля. Беремо. Я не зовсім розумію, що воно таке, але нехай буде. Наші учені звершили відкриття. Може буде радіус наших локаторів більший, чи що? Це нам ні до чого. Наші учені. Так. Планетарний екран. Нам би він здався. І астроінженерія нам би пригодилася. Тут разом з астроінженерією ще нам і новий новий лінкор. Лінкори — це прям жорсткі кораблі. Сильніші них тільки, здається, титани, да? Так, далі титани, ну і потім зірка смерті, але вона аж ось там. Зірка смерті, ну це така літаюча база. Давайте ми, мабуть, візьмемо планетологію. Наразі. Конденсатор захисного, давайте візьмемо планетологію. Не планетологію, візьмемо магнітогравій. Магнітогравітику. Дасть нам планетарний радіаційний екран, щоб ми могли захищати наші планети від наступів антаран. Просто ще не дає бомбити наші планети. Так, що тут побудувалося? Чи тут не пише, що будується? Добре, в принципі, в нас усе важливе побудоване. Мінус 4 наразі екологія, все шикарно. Давайте для початку податкову, потім ракетну базу, і потім ось цей от дослідницький центр, лабораторію. Нова Сарматія, в принципі, ми можемо забрати одного туди. Одного, так буде добре.
Так, буде добре. Так, там я ще, до речі, на землі переміщав чувака. О, можна його спокійно звідси забрати сюди. Або сюди. Ні, ні, хай буде так. Значить, ми з якоїсь іншої колонії зараз заберемо з науки когось. Катеринівка. 8 ходів. Не сильно нам відіграє роль. Так, Рагуль. Най буде. В принципі, може бути. Торіно. Тут перетворюється воно в якусь іншу планету, інший тип. 52. Ну, рости тут не може нормально наша планета. При тому, що тут є центр клонування навіть. Так, тут все добре. Це в нас Чортомлик. Чортомлик будує колонізаторний корабель. А в нас тут є центр клонування, теж є. Тут населення росте досить сильно. Якраз виросте одне населення, і ми одразу ж її відправимо на колонізаторний корабель колонізувати ще якусь планету. Ну, ми, мабуть, Чортомлику і будемо колонізовувати. Чортомлик 7. Або Чортомлик 2, або ще якусь іншу систему, яку ми ще не колонізували. Наприклад, можна ось тут колонізувати систему. Ілайя 1, чорний кварц нам дасть що? Чорний кварц нам дасть виробництво. Можна, в принципі, можна її зайняти. Ну, подивимося, як буде готовий корабель колонізаторний, що будемо з цим робити. Там нас ще, до речі, сюди йде, до Вольфа. Вольф. Ну, перейменуємо на Вовк, напевно, просто. Або ви якийсь варіант гарний в коментарях запропонуєте. Так. Хід завершено. В нас є виявлений флот, який несе загрозу. Це є хранитель. Так, таки наші ті сенсори на планеті. Тут у нас немає сенсорів. Значить, просто в будь-якій нашій системі можуть відкривати нам найближчі створіння. Це прикольно. Флот, який несе загрозу, і отут є монстр також. Так, космічна фабрика завершила систему розвідки космосу. Ось тут. Туди ми не дістанемося, сюди ми, в принципі, дістанемося. Але давайте ми до Раши 1. Я не пам'ятаю, чи є там, чи нема. Щось. Так, давайте летіти. Корабель прибув до системи, яку він буде колонізувати. Система досить непогана, єдине, що низька гравітація, і вона не дуже велика, і трохи бідна, але, коротше, посередня планета. Давайте, сідаємо. Але пейзаж тут гарний. Розмір маленький, біом земний. Шух. І приземлилися. На березі якогось гарнюсенького фьорду. Ах, краса. Красота. Так, давайте ми одразу побудуємо їм фабрику. І поставимо будуватися, не біосферу, ось цю, це дає плюс 2 їжі. Тобто в нас буде майже вдвічі зменшиться цей час на те, щоб з'явилося одиниця населення. Ну, подивимося, що там, як, куди, до чого. Така система велика і досі ніким не зайнята, серйозно? І немає. Ага. Ну вони просто тут по три одниці населення влізе. І вони не дуже багаті, ті планети. Тут промисловий центр можна робити. Клепати виключно промислові будівлі, привезти населення, побудувати рівно стільки їжі, скільки потрібно. О! Уркап штурмують. Взяли штурмом Уркап. Булраті. Так, виявлений флот, який несе загрозу. Оці от познаки мене бісять. Так, о, вони туди полетіли, дуже добре. Космопорт в Ярсіані будується. І на черзі, отут я хотів гідропонну ферму, напевно, варто прикупити їм. Ну, щоб швидше було, реально. І тоді можна буде оцього чувака... За 18 ходів побудує біосферу, воно ще більше дасть продовольства і буде взагалі шикарно. Центр клонування тут поки нам не знадобиться. От, геологічну розвідку теж можна. Плюс 2 виробництва дасть нам. Ну, подивимося потім.
А, так, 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 так. Тут у нас що? Тут добудовується нам центр розвідки космосу. Підпільний вузол розвідки будуємо в тилу ворога прям. Ну як ворога, ми будемо з ними дружити, нам їхні території не цікаві. У них нема там аж таких от великих, вони малесеньку територію зайняли, на відміну від нас. Ми тут відхватили собі десь чверть галактики. Ну, може, одну п'яту. Так, система розвідки космоса якраз тут завершена. Ще тоді полетимо туди. Там поставимо, щоб контролювати, хто з червоточини вилазить. Так, в Чортомлику завершено будівництво податкової. Податкової, нехай тоді тереформують в степову планету. Степова планета — це крайня тераформація. Тобто ми живемо, наша столична планета — це є степова, тобто степова нам найбільше підходить, наскільки я розумію. Так, отак нехай буде. І буде добре. Так, каземат, система переробки відходів. Якраз в нулі в нас поки що, буде в плюсі, коли добудується будівля. І можна буде поставити ще тут, напевно, космопорт. І можна буде будувати тут космічні кораблі. Космопорт нам дасть плюс 5, тобто ми майже повністю перекриємо собі мінус. Гідропонна ферма в колонії Бан-Ель-Акір. О, за 3 ходи буде готова нам ще одна одиниця населення, яка піде на виробництво. А давайте навіть не так, давайте отак зробимо. Отак. Так простіше в рази. І можемо, скільки там, 109 одиниць населення, в принципі, зараз буде той, всіх людей будемо відправляти на їжу. Так, гідропонна ферма в колонії Вольф 2 завершена. Ні, давайте ось так, спочатку ця штука. От, а потім вже тамто собі дуже швидко побудується. Так, всі летять, куди летіли. Корабель-розвідник, все, немає що розвідувати, ми його можемо видалити. Він нам, ну просто не потрібен вже, він не має сенсу в його утримуванні, він нічого вже не може робити, він не може воювати, тому що він не має озброєння. І займає лише ці от очки командування. Тому виганяємо, розбираємо на запчастини. Чи там продаємо. Фракції, біля якої він був. Так, в Чортомлику зараз буде цей колонізаторний корабель. Так. GNN. Галактична служба новостей. В результаті спалах над новою. Со временем ученым в колонии Элириан удалось предотвратить взрыв сверху. Шкода, я б подивився на бабах. Так, є ракетна база в Рагулі. Завершено. Та, давайте отак от буде добре. Так, плюс 3 дослідження на халяву дає. Мінус 4 кредита. Це нам перекриє мінус. Ще й десь плюс 1, мінус 3. Тут буде мінус 2 лише. Ну, в принципі, може бути. А, у нас ще й зоряної бази нема. Добре, ні, давайте нам таки науку наразі треба далі качати. Рагуль, вона в принципі на передовій, тут би здалось. Ну, потім будемо будувати космічну базу, навіть отак її зараз поставимо в плани. Тут є ракетна база там 1-2 літальних апарата зіб'є. Так, в Чортомлику населення виросло і тут же ж сіло на корабель, щоб полетіти колонізувати іншу планету. Ну, я, напевно, таки і лаю. Схиляюсь колонізувати, якщо ці не колонізують. Їм тут раз, два, три, чотири, десь біля 5 ходів, нам 7. Ну, спробуємо. Спробуємо. І будемо надіятися, що вони її не колонізують. Так, колонізаторний корабель завершений. Передовий центр даних. Це, типу, нам науку бустане. Передовий центр даних дає плюс 1 на вчених. Тобто тут зараз є 4,5, а буде 5,5. Чудово.
Чудово, потім можна буде космопорт, щоб ще плюс 5 кредитів. Тут і так кредити плюс 3, за рахунок того, що тут багато населення, кожен дає по один ному кредит, тобто вже плюс 14, тут взагалі може бути 24. Ми потім, як це добудується, всіх перекинемо на розмноження. Так, дослідницька лабораторія, біосфери. За 15 ходів будуть готові, нормально. В принципі, дуже нормально. Мінус 7 кредитів, тому що в нас закінчилась торгівля. Ну, давайте. Сьогодні в серії проведемо переговори. Чим я можу бути корисний? Нам треба більше грошей. Недостатньо кредитів від іншої сторони. 262. Коротше, йому треба сотню кредитів дати. Ось так от. Є. І тепер торгівля. Бувайте здорові. Все, вже в плюс кредити. Мршане. Ну, здравствуй. Привет. Слушай. Так, торгова домовленість. Давай. Приятний міць. Посольство мршанів. І ще получу, отримую за це 5 кредитів. Ну, нехай. Приятне. Ну, теж, аж 600 кредитів в запасі. Так, елеріани ні з ким не воюють. Поки що. Снова, друг. Привіт, дружбане. Так, торгова домовленість, в них теж 1200 кредитів. Дуже-дуже непогано. І останні, здається, ці. А, ще дарлоки будуть. Так, ті воюють. Ну, в них теж 1627 кредитів. Торгівля прийняти. Це весьма радує. Чудово. І останній торговий договір з ними. В них лише 48 одиниць населення. Поділитися слухами не треба. Кредитів у них мало. Так, ніхто не кіпішує, що ми там торгуємо. Вже вони свою претензію нам, що но-но-но торгувати, висловили. Булраті. Так, а це була булратська планета, чи булраті її віджали? Ну, напевно, їхня таки планета була. Зараз ці тут колонізують систему, я так підозрюю, в Моніусі. І будуть намагатися завдавати контрудару по булраті. Так, проект податкова в Нова Сарматія завершена. Ракетна база. Ну, на випадок, якщо прилетять клакони. Клакони прилетять, антарани, щоб ми мали бодай якийсь захист. Так, всі летять куди хотять. Добре. Тут недобудована база, ну вона нам в принципі не потрібна, бо тут так наші планети все. Так, нам ще треба було тут колонізувати, я й забув. А тут просто жахливі планети. Настільки жахливі, що мені аж шкода сюди відправляти колонізаторний корабель. Ну і тут теж дуже слабо росте населення. Ну, в пізніх етапах гри населення розводиться просто з одної з двох планет, в яких офігенний приріст, просто на менш розвинуті планети, де є менший приріст, де є гірша екологія, ну, для того, щоб вони швидше розвивалися. Але, блін, на зараз це не неможливе. Тому що в нас ще навіть ті планети, які мають хороший приріст, не дорозрослись до того, щоб роздавати своє населення. Система переробки розходів, колонізаторний корабель. Ага, Катеринівка. Катеринівка, колонізаторний корабель, 12 ходів. Тобто тут виросте якраз ще одниця населення і зразу сядеться на корабель. Дуже добре. Так, всі летять, флот чекає наказів, будуємо, як і завжди, систему розвідки космосу. Набудували всюди. Все бачимо, що де, хто, як. Так, на Землі ми можемо цих пацанчиків забрати сюди. Тоді один сюди. Звідси. Ну і буде. Закінчуємо хід, це ми з Катеринівки забрали, треба не забути їх назад поставити в Катеринівці на науку двох.
щоб ми не відстали від псилонів. Тому що ті такі скотиняки науковці, то в них дивіться, скільки в них планет. В них лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість зоряних, сім. І в нас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, здається, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять зоряних систем у нас. Флот ворога, ну ми туди не дістанемося, на жаль. На жаль, так. Наші учені звершили відкриття. Так, планетарний радіаційний екран, екран новий. Треба буде зараз покращувати всі кораблі. Так, покращити. Покращити. А, есмінець, я не додав йому ці штуки, так? І, а, німець. Німець у нас не цей. Один цей, ну нехай. Так, давайте німця модернізуємо вручну. Ти сюди, а тут двигун не вміщається. Ні, вміщається двигун, що воно хотіло. І тут я хотів додати ще оцю от штукенцію. Тут ні важкої броні нема, ні бойових капсул. А бойові капсули дозволять нам тут розмістити більше озброєння. Чому тут не було бойових капсул? Ракетний комплекс безстрашний. А, ну давайте, що ні. Можна антиракетні ще установки, одну антиракетну установку поставити і все. І готово. 145, Кайзер 2 на Кайзер 3. Давайте, 145 це не так вже й багато. Нашуть. І далі будемо... так, гравітаційні поля, ворота гіперстрибка. О-о-о! Ворота гіперстрибка, класна штука. Але я б, мабуть, перше астроінженерію, астробіологію, а потім вже туди пішов. Так, давайте спочатку візьмемо астроінженерію. Дойдемо. Так, тут виросло населення. Давай так от. Система... А, на землі якраз таки. Тебе туди і Катеринівка. Катеринівка. Один, два. Ну, лише один хід вже втрачається. Вони здорово допомогли. Треба ще звідкись взяти туди і науковця відправити. Ось так от. Флот чекає наших наказів. Та давайте, давайте навіть ось сюди, з внутрішньої сторони поставимо, щоб не закривати їм можливість побудувати форт, щоб ворожі кораблі не могли проникнути на їхню територію. А потім там політаємо і продамо нафіг. Так, Фіксас-1. Ніфіга собі вони звідси туди полетіли. Мені би хотілося заключити. Ні. В жодному разі ніяких відкритих кордонів. У нас там ще стільки планет не колонізованих, ви що? Так, каземат населення знову виросло. Майже максимальне. Ніфіга собі швидкість. Нехай буде. Класно, класно, що така швидкість висока в казематі. Відповідно, ми зможемо побудувати там. Так, де той каземат нас? Ось тут. Колонізаторний корабель і колонізувати каземат 1. І потім відправляти звідти одиниці населення. Давайте туди. Так, ті летять кудись далі. Ну, значить, ця планета буде наша. Фантастично. Фантастично. І якщо ми швидко побудуємо ті самі сучасні кораблі, ми зможемо знищити цього монстра і зайняти оцю досить прикольну планету. Саркоманд 2. Так, ну давайте зараз кілька ходів закінчимо, ще глянемо, що буде далі. Пальміра, Рагуль. Так, ми всі планети. Таврида, Земля. Вольф. А, ну Вольф, я думаю, ви мені запропонуєте в коментарях. Взагалі, пишіть коментарі.
Що-небудь пишіть, який-небудь коментар, але пишіть його, щоб відео рухалось вперед, кудись там кудись просувалося ютубом, а то щось взагалі печалька. Так, це нас не цікавить. Передовий центр даних в чортом лику. А-па-па-па-па-па-па. А-па-па. Так, треба оце, але дуже мало. Ні, не піде це. Значить, треба зменшити кількість населення або... Та, зменшуємо знову. Колонізаторний корабель далі знову будуємо. Тут є база. І все, знову кінець ходу. Все, зараз ця планета Ілайя буде наша. Так, хтось десь когось бомбить. Ні, в жодному разі відкриті кордони. Ми дуже закрита держава. Ідіть до сраки. А в цих є бомби, цікаво. Так, це все добре. Катеринівка населення знову виросло. Можна от сюди, напевно. Так, там нам вже... А ну-ка. Ні, якщо три не влазиться, то не вигідно вже. Тому що навіть якщо ми зі всіх планет скинемо по одному працівнику, ну, один хід, щоб пришвидшити, це є не так вже й багато. Так, ми все одно на 200 очок відстаємо. Економічно ми попереду. По очках ми трішки попереду. По флоту ми знову просіли. А так все, в принципі, нормально. Проект ракетна база, нова Сарматія, дослідницька лабораторія в новій Сарматії готується. Давайте ми поставимо тераформування. Можливо, в нас вийде клімат тут краще зробити, щоб більше було їжі вироблено. Так, планета готова до колонізації. Погнали, давайте. Відразу ж. Ух, яке яскраве сонце. Середня радіоактивна, єдине, що вона. Треба буде будувати щит. Щит захищає планету від радіації. Тому що радіація на планетах тут зазвичай від того, що сонце пробиває атмосферу. Забув, як цей шар атмосфери називається. Озоновий шар, во. Якщо я правильно пам'ятаю, це озоновий шар захищає навіть нашу планету від сонячної радіації. Так, це будуємо, 14 ходів, одразу ж можна... Плюс... А, чекайте, нас треба ще домовленості торгові перезаключити з цими. Ось тими і клаконами. Давай. Чудово, далі булратіки. Здравствуй. Да. Медведі, ватники. Так. Є, окей, добре. І клакони. Таракашки, привет. Букашки. Так, давайте. Чудово, прекрасно, фантастично. А вам 6 ходів. Хотів глянути, чи тут є бомби. Є бомби! І я підозрюю, вони теж туди фігарять. Так, це хто такий? Це розвідник? Ну, в принципі, можеш йти на сюди. І там бути як розвідувальний зонд охороняти. Все, закінчуємо хід. Планетологія за 4 ходи буде. Ми зможемо перетворити оцього газового гіганта в планету. І потім з нього віддавати промисловість на Землю. Тут теж прикольна штука. От великі планетарні системи класні тим, що ти можеш з 3 планет передавати промисловість на одну і дуже швидко будувати щось. Ну, це особливо класно, коли будуєш зірки смерті або титани, кораблі титани. Воно доволі добре допомагає. Так, всі полетіли куди хотіли. Блін. Недобре, що цей летить швидше за нас туди. Ой, недобре. Але ми нічого не можемо з тим зробити. Так, ще кінець ходу один. Я думаю, 3 ходи ще завершимо. Щоб дослідження закінчилось. І будемо завершувати серію на тому. Центр управління. От
що мене тут бісить, тут не можна контрпропозицію. То що вони мені її приймають, її мають або прийняти, або відхилити. Я не можу їм запропонувати якусь змінену пропозицію. Трохи так. Не дуже добре. Та я, знаєш, там хробак є. Так, сканер ДНК на Землі готовий. У нас рівень безпеки по галактиці другий. Так, планетарний екран, космопорт, тераформування. На що нам тераформувати? А, у нас типова планета має бути, а не засушлива. Але давайте ми зараз ще одного кайзера, напевно. Чекайте, німець, це є бомбардувальник. Есмінець-бомбардувальник, це є легкі. Давайте ще одного кайзера за 14 ходів зробимо, щоб флот хоча б якийсь був у нас. В казематі система переробки відходів готова, мінус 14, дуже добре. Так, а ну-ка. Та ні, я один хід не закрию, навіть от, якщо стільки населення відправлю туди. Так. Що, казарми потім... Ні, планетарні екрани будемо будувати на планетах, щоб захистити їх від ймовірної атаки антаранів. Так, там що? Там у нас будується система розвідки космосу. Відправляємо всіх, куди вони хочуть. І... Так, тут зараз десь населення виросте, чи мені здалося. Так, в Нарагулі зараз виросте кількість населення. І Бан-Ель-Акір теж. Лише 9 ходів залишилось, щоб виросло населення. Так, Траксір 2. Що, ці розбомбили піратську базу? Розбомбили. Шкода, я не встиг. Ну, відправляємо, значить, нашого літального апарата сюди. А ми його можемо ще й модернізувати, так? Дорого? 500! Ну, тут, так, тут сильно застарілий двигун. Він має швидкість 1,5, а цей має швидкість 3. Отже, торпеди. Але тут нема бомб. Тут торпеда, ракети. Ну, ладно, поки не будемо рухати. Так, населення тут виросло. Ось так от зробимо. І ось так от зробимо наразі. На черзі тераформування в новій Сарматі. І тут я теж хотів, мабуть... А, нічого не поміняю, нехай буде так. І космічна фабрика завершила систему розвідки космоса. Так, що вона може? Вона може летіти на Землю. 11 ходів, щоб зжати цього газового гіганта і зробити там планету. Вона буде велика і безплодна, але за це ми зможемо звідси потім перекидати сюди населення. Тут і наша земля має менше населення, ніж Катеринівка, ніж Чортомлик. О, величезна, хоча тут теж величезна. Але через те, що біом не такий класний, як тут, тут взагалі Едем. Тут аж 24 населення. І ще можна збільшити за рахунок там деяких штуковин. Ну класно, кінчаємо хід. Так, ймовірність з'явлення лідера або ріст досвіду. Ну, звісно, ріст досвіду. Так, дослідження завершено. Звершили відкриття. Можемо робити планети з газових гігантів і з уламків астероїдів. І тепер космічна інженерія. Ліфт, лінкор, відсік бомбардувальників і модифікація пульсонних ракет. Тобто це допоможе і старим нашим кораблям, тому що ми модернізуємо пульсонні ракети, і новим. Так, давай поки туди. Система розвідки космоса тут теж готова. Там вони будують наразі базу, яка буде закривати тут територію. Бачите, медведі вже колонізували майже всі свої планети доступні. А нам ще колонізувати і колонізувати. Ну, ми зараз теж почнемо от з Катеринівки, наприклад, колонізаторні кораблі будувати багато. В Чортомлику теж зараз буде колонізаторний корабель, щоб колонізувати наші системи, які у нас є. Тоді ми зможемо заключати вже домовленості про прохід, про відкриті кордони, бодай з нашими сусідами.
Ну, я б з Мршанами відкрив, мабуть, кордони, і з Алкарі. А головастіків треба буде завалити, щоб нам не заважали. А може і ні. Ну, подивимося. Зазвичай, якщо ми завдали потужного удару, вони швидко здадуться. Так, чортомлик населення виросло. От сюди. Тут побудована будівля, в принципі, так нормально. Колайдер елементарних частинок побудований тут. А, так, ну взагалі же нема що будувати з такого. Давайте побудуємо тут зоряну базу також. Зараз ще тут населення виросте. І все. Ну що ж, на цьому будемо серію завершувати. Дякую всім за увагу. Ставимо лайку, вподобайки, пишемо коментарі. Підписуємося на канал, якщо ще не підписалися. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!